Ми раді вітати вас на черговій зустрічі у школі досвідченого споживача. І нам дуже приємно, що сьогодні до нас долучилися наші партнери, викладачі ліцею сфери послуг. Сьогоднішня тема сьогоднішньої нашої зустрічі буде присвячена побутовій техніці. Побутова техніка – товар з не найдешевших. І тому досить прикро, коли ми щось купуємо, а через декілька тижнів, а бувають навіть і через декілька днів, вона виходить з ладу. І ось про алгоритм дій, як нам діяти в таких випадках, про особливості гарантійного ремонту побутової техніки, сьогодні нам надасть інформацію начальниця відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг, управління захисту споживачів, головного управління Держпродспоживслужби у Кіровоградській області, Будникова Лілія Сергіївна. Будь ласка, пані Лілія, вам слово. Доброго дня, шановне зібрання. Хотілося б запитати, всі розуміють, що таке побутова техніка? Звичайно. Отже, ви визначилися, що вам потрібно там холодильник, комп'ютер, магнітофон, будь-що, бойлер. І ви маєте на меті придбати товар. Йдете до магазину, перш за все, на що ви звертаєте увагу, це яким способом здійснюється розрахунок зі споживачем. Оскільки відповідно до постанови Кабінету міністрів, якщо ви можете бачити в цих пам'ятках, 231, якою визначено здійснення реалізації складнопобутової техніки тільки за наявності фіскального чеку. Що буде, якщо ви придбаєте у суб'єкта господарювання, який вам видасть розрахункову квитанцію? Тобто або товарний чек, не фіскальний чек. Ви залишаєтеся без допомоги, тому що не жоден сервісний центр, який обслуговує побутову техніку, у вас не візьме на здійснення безкоштовного гарантійного ремонту або обслуговування. Тобто, коли ви визначилися, що вам потрібен товар, я раджу йти до великих супермаркетів, тому що більш надійні вони щодо задоволення вимог споживачів. Хотілося б зупинитися на тому, що дуже багата кількість споживачів вважають, що придбавши техніку, почали її використовувати, але вони при цьому знають, що в них є 14 днів, і якщо проявляється будь-який недолік, вони зі спокійною совістю йдуть до суб'єкта господарювання, заявляють претензію щодо обміну на якісний товар або повернення коштів. На жаль, відповідно до закону України про захист прав споживачів, це основний закон, який регулює відносини між продавцями і споживачами, є така стаття 8, яка говорить, у разі придбання споживачем неякісного товару, неналежної якості, тобто в ньому проявляється недолік, споживач, перш за все, має вимогу на здійснення безкоштовного гарантійного ремонту. Якщо суб'єкт господарювання або сервісний центр не вкладається в терміни, здійснюється ремонт протягом 14 календарних днів. Коли ви звертаєтеся до суб'єкта господарювання, я б хотіла б зосередити вашу увагу, обов'язково звертайте увагу, коли у вас приймають товар на передачу до сервісного центру, на строки здійснення безкоштовного гарантійного ремонту. Відповідно до закону, ви маєте право на здійснення 14 календарних днів. Не 30 робочих днів, не 60, не 2 місяці, не за надходженням запчастин, у нас бувають такі звернення. Тому придбали, розумієте, що можете повернути протягом 14 календарних днів. У нас був такий випадок, коли не підійшов фасоном або розміром. Людина у нас придбала холодильник, і вона просто не розрахувала розміри, і він цей холодильник не те, що навіть у вхідні двері не війшов. Тому він одразу, той суб'єкт, який доставляв йому товар, зробили повернення товару, замінили йому на інший товар меншого розміру, і людина надалі користується. Це добре, коли немає недоліків. Якщо ж проявився недолік, які ж ваші дії, якщо проявився недолік? Перш за все, запам'ятайте, будь ласка, відповідно до закону України про захист прав споживачів,
ви маєте право заявити свою вимогу до продавця, який вам продав неякісний товар. Ви не можете ходити по сервісним центрам. У нас бувають суб'єкти господарювання, дуже хитрять і кажуть споживачу: «Он, сервісний центр через 2 шаги від нас, так вам буде зручніше, ідіть самі до цього сервісного центру». Приходячи до сервісного центру, там починається. У нас один робітник, то запив, то загуляв, то заболів, захворів, і все. І ви з товаром неякісним, мало того, що він дорого коштує, ви ж його не можете використовувати за призначенням. А крім цього, хотілося б зауважити, що є у нас постанова Кабінету міністрів 172, яка визначає товар, який суб'єкти господарювання повинні створювати обмінний фонд, такий називаємий. До прикладу, це мобільні телефони, мікроволнові печі, холодильники, телевізори. Суб'єкти господарювання, відповідно до цієї постанови, зобов'язані створювати обмінний фонд. Тобто, коли ви звертаєтеся з товаром, який прийшов у вас негодність, недолік проявився, на час вимушеного ремонту, на підставі вашого письмового звернення, вам суб'єкт господарювання зобов'язаний з обмінного фонду видати той чи інший товар, допоки буде ремонтуватися у вас придбаний новий товар. Зрозуміло, да? Обов'язково хочу наголосити, письмово звертайтесь, будь ласка. Не дзвоніть на гарячі лінії, не усно, ці розмови ні до чого не доводять. Ви маєте право, відповідно до закону, скласти письмову вимогу до суб'єкта господарювання, до продавця. Не ходіть, не з'ясовуйте деякі авторизовані центри. Продавець несе відповідальність за якість проданого вам товару. Отже, проявився недолік, ви склали заяву, подаєте цю заяву до суб'єкта господарювання і настоюєте, щоб ремонт у вас здійснювався безкоштовний протягом 14 календарних днів. Зазвичай, отримавши вашу заяву, суб'єкт господарювання вам в обмін надає акт прийому передачі товару на ремонт. Тут дуже уважно звертайте увагу, тому що дуже мілкий шрифт, дуже багато тексту і дуже мілкий шрифт. І людина одразу не звертає увагу, що він погоджується на більше здійснення ремонту. То бувають і прописом пишуть, ні цифрами. Людина текст прочитала, цифри до ока не впали і підписується, погоджується понад 14 календарних днів. Чому я наголошую, що 14 календарних днів? Відповідно до закону України про захист прав споживачів, є таке поняття «істотний недолік», який виник не з вини продавця, не з вини споживача, а який виник з вини виробника, тобто виробничий дефект. Але при всьому цьому він повинен бути підтверджений актом дефектності, який дає заключення сервісний центр. Без цього заключення сервісного центру, і якщо у вас немає акту про дефектність товару, на жаль, продавець у відповідності до закону не обмінює товар на якісний і не повертає кошти. Отже ж, отримали ви цей акт прийому передачі, бачите, що там більше 14 днів, ви маєте право закреслювати, писати «даю згоду 14 календарних днів». Проходить 14 днів, на 15-й день у вас ні слуху, ні духу, де ваш товар і що з ним відбувається. Відповідно до закону, за кожен день затримки видачі товару з ремонту ви маєте право на 1% від вартості товару. Тобто сидите, рахуєте, якщо хочете штрафні санкції, получіть цю пеню, різницю. Бувають такі випадки, що визнається товар не ремонтопридатним. Його в умовах сервісного центру, як би кому не хотілося, не можуть вони. Тому вони видають акт дефектності товару. Якщо ви здаєте через продавця, продавцю надається цей акт дефектності, на підставі цього акту дефектності вам повертають кошти за тим розміром, на який ви придбавали товар. Тобто, відповідно до чеку, якщо у вас 5 тисяч, 5 тисяч зобов'язані повернути. Якщо у вас повертається товар на 20-й день, після 14 днів, то за кожен день, ви зрозуміли, у вас різниця, допустимо, становить 6 днів, то ви маєте право забрати товар з ремонту, обов'язково переконайтесь в його роботоспособності, тому що
багата кількість споживачів, отримуючи товар з ремонту, взагалі не перевіряють його, забирають додому, а потім вдома починаються претензії, що не усунули, і знову ж недолік проявляється, тому невдоволення іде споживачів і конфліктні ситуації, що змушує їх вже звертатися до нас, як до служби, щоб ми проводили перевірку всіх питань чи інших. Ще б, щоб хотілося б звернути увагу, обов'язково розрахунковий документ. Звертайте увагу, будь ласка, на чеки, щоб у вас зберігайте чеки, допоки у вас встановлений гарантійний термін на товар. Кожен виробник на товар дає свою гарантію. Тобто цей строк, протягом якого виробник зобов'язується, що товар протягом цього строку буде виконувати всі свої функції без недоліків і роботоспособний. Так, що б ще хотілося б сказати, що з обмінного фонду ви також маєте право вимагати у суб'єкта господарювання проведення експертизи. Тобто ми дуже рідко прибігаємо і радимо споживачам до цієї експертизи, тому що якщо ви придбали телевізор, то експерт вам скаже, що це телевізор. Телевізор ніколи не стане холодильником чи комп'ютером, розумієте? Тому основна стаття 8 – придбання неналежної якості товару, здійснення безкоштовного ремонту. Якщо суб'єкт господарювання відмовляється у вас приймати заяву, бувають такі випадки. Особливо, що стосується у нас, є центральний ринок. Може, хтось там здійснював покупки, да? Був у нас випадок, є такий суб'єкт господарювання ФОП Рашков, який продав холодильник, також була розрахункова квитанція, не чек фіскальний, тому він змушений був повернути споживачу кошти, оскільки жоден сервісний центр ніхто не брав на обслуговування. Потім є у нас магазин «Пролісок» також на центральному ринку. Також видав розрахункову квитанцію замість фіскального чеку. І також людині повертав кошти за магнітофон, здається, чи комп'ютерну частину. Якщо у вас відбувається обмін товару на якісний, тобто вам відремонтували, закінчився у вас, відремонтували, або не відремонтували, а істотний недолік. Тобто споживач має право на повернення коштів або обмін на якісний товар. Ви приймаєте рішення, що за ту ціну, яку ви придбавали, допоки він ремонтувався, допоки вам повертали кошти, ви розумієте, що ви за цю ціну нічого не придбаєте. Тому ви приймаєте рішення для себе, обмінюєте на якісний товар. Та я хочу наголосити вашу увагу, що при обміні товару на якісний спочатку розпочинається відліковування гарантійного строку. Тобто, якщо ви придбали фен, замінили вам його на якісний, 2 роки починається заново у вас гарантійний термін 24 місяці. Не до попереднього товару, який був неякісний, а знову ж включаються всі гарантійні відносини, як до нового товару, вновь придбаного. Так, запам'ятали. Да, да. Скажіть, будь ласка, як от ви кажете, акт прийому передачі, якщо на ремонт. Якісний товар, так, я прийшла, я кажу, от не працює, у мене так комп'ютер, я вмикаю, він там не працює. То вони мені предоставляють акт, оцей бланк акту. Хто це, в магазині воно? Да, дивіться, так? Ви відповідно до закону маєте право безпосередньо звернутися до продавця, який вам продав неякісний товар, або ж самостійно піти до сервісного центру. В книжці технічної є характеристики, там гарантійні зобов'язання, і визначаються сервісні центри, які виробник авторизує. Якщо у вас товар на гарантії, обов'язково йдіть в авторизовані сервісні центри. В будь-який сервісний центр не підходить, тому що буде втручання, вам визнають, що ви втрутилися у товар, і вас знімуть з гарантійного обслуговування. Зрозуміло. Ось ви приймаєте рішення, йдете до продавця або до сервісного центру. В сервісному центрі є така постанова 506 – гарантійне обслуговування та здійснення гарантійного ремонту.
де у них визначені документи, які потрібні заповнювати сервісний центр при прийнятті товару на ремонт або на обслуговування. Там, здається, 9 або 10 форм, називається гарант вони. Оце обов'язково документи. Коли ви йдете до продавця, то в нього довільній формі, називається воно акт прийому передачі, вони, виходить, як третя особа. Тобто вони виступають посередниками між виробником, сервісним центром, і вами, як покупцем, які зобов'язуються вам здійснити діагностику, доставку товару, ремонт, і також повернути вам або кошти, або обміняти на якісний, або з ремонту повернути товар. Так от, коли ви йдете до продавця, то заздалегідь більшій перевазі вони видають, називається, акт прийому передачі на ремонт. Воно прям так називається, воно у них іде печатною формою. Що ж я кажу, звертайте увагу, це в мене, здається, 14-й, вони навіть 12-м, 11-м шрифтом. Дуже багато йде тексту, і хитрять, і пишуть не цифрами 30 робочих днів, а прям текстом. І людина, коли бачить, да, я даю згоду протягом 14 календарних днів, 14 календарних днів пишуть цифрами, але не більше 30 робочих днів або за надходження запчастин. Дуже уважно. Цей основний документ є, який підтверджує. Я не погоджуюся, якщо вони написали 30 днів. Ви маєте право викреслити і написати, даю згоду 14 календарних днів. Можна ще підкажіть, от чеки вони зараз виграють дуже швидко, ну краска Одеси. Раджу вам зробити копії. Вигода, да? Да. Робити це ксерокопію, щоб у вас була ксерокопія і при тому ж вигорівши оригінал, як можна так сказати. Тому що відповідно до закону вимоги споживача задовольняються лише за наявності чеку або розрахункового, да. В даному випадку тільки фіскальний чек. Іншого нічого, ні товарні чеки, ні розрахункові квитанції, на жаль, нічого не підходить. Тільки фіскальний чек. Прийшли, зробили покупочку, ну, ще радимо зберігати упакування, але в законі не написано, що товар повинен бути у вас в упаковці, в оригінальній. Це їхня, да, в законі не написано. Повинно бути у вас обов'язково розрахунковий документ, чек в даному випадку. Ну, і зрозуміло, що товар, комплектуючий, якщо це телефон, то зарядні устройства всі повинні бути, навушники, все, як ви покупали, у такому вигляді ви здаєте на ремонт. Зрозуміло. Хотілося б звернути вашу увагу, що... Можна по телефонам. Якщо, наприклад, зарядка самого телефона зламалася вже давно, і гарантійний термін ще не вийшов, і, наприклад, там другим користувалися, і самі питання по телефону. І коли здаєш цей телефон, ти ж кажеш, зарядка у вас поломана, і ви, наверное, телефон. Дивіться, телефон і всі аксесуари, вони розглядаються як єдине ціле. Тобто, якщо у вас на основний виріб, на телефон, гарантія не закінчилася, ви маєте протягом гарантійного терміну... Тобто, докласти, не викидати її оригінально, просто тримати, поки гарантійний термін. Також ж виробник зобов'язаний створювати і протягом, здається, всієї виробничої терміну експлуатації. Всі аксесуари, навушники, якщо холодильник, бувають у нас випадки, якщо звернули увагу, раніше ми розморожували холодильники, да? А зараз є таке поняття «ноуфрост», які холодильники взагалі не потребують розморозки. Так у них нюанси в тому, що ці недолік проявляється в цих латунних трубках, де знаходиться хладоген. Хотілося б звернути увагу, якщо у вас холодильники ноуфрости, то ніколи його не виключайте. Тому що дуже йде оця конфліктна ситуація, і трубка оця дуже податлива корозії. І потім ви, коли він у вас буде виключений довгий час, ви потім його не включите, да, проявиться, да, хладоген вийде, і він перестане у вас холодити просто. Такі нюанси у цих ноуфростів. Воно зручно, не потрібно його розморожити. Але при цьому дуже дороговартісна сама оця трубка латунна. І щоб її замінити, у нас же ж багато Bosch, Samsung, ви ж бачите, це
допоки прийде та запчастина, а сидіти, якщо плюс 40 температура, та навіть якщо і зимою, недобре сидіти, у нас усього випадок. Це зараз гарантійний термін, так? Да. Все ми зараз розповідаємо за гарантію. Що поза гарантію, ми, на жаль, закон не визначає права. Навіть не дивлячись на те, що я його вимкнула, і мені треба було, щоб він був вимкнений, да, все одно вони на час. Ми роздивляємося тільки гарантійні. Якщо гарантія закінчилася, тут ми не втручаємося, і, на жаль, нічим ми вам не допоможемо. Тому ви розумієте, є у вас гарантія, і ви маєте право скористатися. Що стосовно бойлерів, газового обладнання, то ви ж там в курсі, що обов'язково повинна бути газова служба, ви повинні викликати. І вже з моменту сервісного майстра, який вам від Кіровоградгазу приходить і запускає, тільки він має право вам включити, так можна сказати, гарантійне обслуговування. Якщо ви підключилися самостійно, майстра не запросили, щось трапляється з колонкою або з бойлером, на жаль, у вас знімуть з гарантії обслуговування, тому що ви не запустили відповідно до технічних документів. Якщо в технічних документах написано, що зобов'язані викликати газову службу, і він повинен, обов'язково, будь ласка, робіть це. Тому що потім себе залишите наодинці з своєю проблемою, з недоліками, і ніхто нічим вам не допоможе. А може бути таке, якщо гарантійний талон не відмітили, що вони продали, таке може бути? О, хотілося б зауважити увагу вашу, да, зосередити увагу на тому, що є такі правила роздрібної торгівлі непродовольчими товарами 104, яка наголошує, що при продажу продавець зобов'язаний зробити всі відмітки в гарантійному талоні, проставити штамп магазину, поставити обов'язково дату і підпис, хто продав. Тому у нас деякі суб'єкти господарювання, на моєму віку, скільки я працюю в інспекції, 8 років, то було два випадки. Це Товсав Дистриб'юшн, магазин Фокстрот, всі знають його. То ребята хитрують. Кажуть так, ми вам продали товар, якщо протягом 14 календарних днів нічого з ним не случається, ви приходите і ми вам відмітимо гарантію. Зрозуміли, так? Да? Людина так одна в халепу попала з знам'янці. Ну його що взбісило, що каже, я через 14 днів ще повинен до вас опять знову їхати, невелика буде для вас честь. То ми виходили, розбиралися, то вони, це нас споживач неправильно зрозумів. Якщо таке трапилося, то є можливість, так? Да? Є можливість, розумієте, в чому я тоді виходила і керуючий казала, говорю, в мене таке враження, що ви навмисно це робите. Якщо в товарі у споживача відбудеться якийсь недолік, ви тихенько, щоб не піднімати скандал, ви у нього заберете, а потім іншого його всунете. Гарантійний талон білий, як лист, аркуш паперу, що хочеш, на ньому і малюй. Зрозуміли. Зобов'язані, не слухайте. Ніхто не відміняв закони. У нас Україна законодавча країна, тому ніхто не відміняв правила роздрібної торгівлі. Куточок споживача сьогодні хтось згадував. Також обов'язково повинен у кожного суб'єкта господарювання бути куточок споживача. Тому що, розумієте, ми... Ну, якщо б я, звісно, не працювала в цій організації, я також би розуміла, що магазин, допустимо, той же ж Фокстрот, от це магазин Фокстрот. Але в магазині Фокстрот може здійснювати діяльність декілька суб'єктів господарювання. От у нас, наприклад, ТОВ «Ало», магазин «Ало», ми всі знаємо, на Преображенській, далеко не надо ходити. Там у них ТОВ «Ало» і ФОП «Шматько». І коли ви придбаваєте телефон у ФОП «Шматько», то ви ніяк не пред'явите претензію до того «Ало». Розумієте, що таке суб'єкт господарювання, для чого повинен бути куточок споживача? Щоб ви могли підійти в зручному для місці для вас, подивилися, хто провадить діяльність, який товар вони реалізують,
І потім ви себе застрахували, розумієте, що можете звернутися в будь-який час, якщо недолік, якщо потребує гарантійного обслуговування. Звернулися собі письмово, обов'язково звертайтесь письмово. Да, це втрата часу, я так. Добре, якщо одразу приймають у вас заяву. Бувають, що викликають поліцію. Бувають, споживачі направляють рекомендованим з повідомленням листом через пошту. Різні ситуації бувають. Але заздалегідь в більшій кількості, що стосовно великих супермаркетів, Комфі, Фокстрот, Ельдорадо, Ало те ж саме, ну, з ними зручніше. Вони не йдуть на конфлікт. Вони дуже рідко, коли йдуть на конфлікти. У нас, здається, в серпні місяці була скарга. Придбали дитині електросамокат. За 20,5 тисяч. Хлопчику, здається, чи 13, чи 14 років. Катався він на цьому самокаті. Здається, 5 днів він витримав. І заклинило в нього руль. Придбавали в Фокстроті, в центральному, в депоті. Йдуть туди і кажуть, що, будь ласка, шосуньте ж, на гарантії все. 4 чи 5 днів тільки пройшло, як вони його придбали. На що суб'єкт господарювання заявляє: а ми у вас його не приймемо, тому що ми не можемо розкрутити руль. Ми кажемо: вибачте, будь ласка, а де в технічній документації написано, що ви не приймаєте на ремонт, що воно повинно бути не в складеному вигляді, що там зосередити увагу, там попереджаємо. Здавати в ремонт тільки в складному вигляді. Да. Робіть обрештування, і вони, здається, через нову пошту зробили обрештування, направили його, визнали його неремонтоспособним і повернули кошти. Але це, звісно, в часу зайняло дуже, здається, більше місяця. Вони поки оце перевозили сервісний центр. А, кстати, хто платить? В случае доставки, якщо понад гарантійного товару, я имею в виду возврата гарантійного товару. Ну, я приобрел товар, неважно где, на розетке. Он сломался. Я созвонился, мне говорят, отправляй обратно. В таких випадках... И, соответственно, я дважды плачу, да? То есть я сначала отправляю товар, потом оплачиваю пересылку обратно. Кто? Гарантійний місце. Ну, понятно. Да? Нюанси інтернет-торгівлі. Можливо, ще бувають такі випадки, у нас були такі випадки. Людина придбала телефон, здається, в місті Харкові інтернет-магазин. Суб'єкт господарювання зареєстрований, як не странно, у нас на Балашівці. Але при цьому, коли я вийшла на перевірку, ми ходимо з відеофіксаторами, я обійшла всю Балашівку, муніципальний оцей їх ринок. Була у двох адміністраторів ринку. Жоден не підтвердив, що є такий суб'єкт господарювання. Ні, ми маємо в виду добросовісно продавця. Продав добросовісно товар. Да. Товар добросовісно зламався. Да. Я звоню продавцу і говорю, я хочу його відправити к вам на гарантійний. Да. Или вони требують, щоб ми відправили на гарантійний ремонт. Я отправляю туда и потом пересылаю обратно. Кто платит вот эту пересылку, гарантию? Вы маете право, коли у вас є підтвердження, що товар не ремонтопридатний, тобто акт дефектності у вас, що є підставою на повернення коштів, тоді ви можете заявляти вимогу, щоб вони вернули точно такий же товар, но пересылку гарантійного туда і обратно вони з мене зняли. Ну, то есть, понимаете, мы да? Мы заплатили за это. То есть, я платил за пересылку своего неисправного товара и потом платил за повторную пересылку исправного. Можно к ним претензию предъявить или сказать, что вы платите? Или, то есть, этот вопрос законом, как-то регламентирован? Законом не передбачено. Законом не передбачено. Тому що, розумієте, ви придбаваєте товар у одного суб'єкта господарювання, а пересилка займається зовсім іншим. И я то в нотаж, то в нова пошта. Продавцу я предъявить не могу. Нет. Хорошо. И второй вопрос. У меня, например, какой-то товар год отработал,
сломался, я его отправил, неважно куда, в сервис-центр, не сервис, это вообще не имеет значения. Я его отправил, мне прислали акт о том, что он не ремонтопригоден, и мы готовы вам там тра-та-та-тра-та-та. Но такой товар уже не выпускается, и вернуть мне его никто не может. А за это время цена товара выросла в 1.5 раза. То есть я могу настаивать на том, чтобы мне выдали товар аналогичного качества, или я вынужден буду брать только деньги. Доплата. Только с доплачиваете. Ну, то есть, фактически, я теряю... Стаття 8 Закону України про захист прав споживачів визначає, при обміні товару, якщо він не ремонтоздатний, або повернення коштів, обмін товару, ви маєте право вибрати товар на ту ж суму. Допустим, ви сплатили... Дивіться, що я хочу сказати. От, допустим, у вас старий телефон, який не ремонтоздатний, коштує 5 тисяч. Да. Ви хочете за 10 тисяч? Ні, я не хочу за 10 тисяч. Я просто відправив телефон, опять же, телефон самый простой просто. Відправив його в ремонт. Мені пишуть, що ремонту він не подлежит. Но такой телефон уже не выпускается. И поэтому я не хочу денег. Мне не надо денег. Я хочу телефон. Я хочу пользоваться какой-то потребительской вещью. А его уже нет. Там, скажем, в прошлом месяце вы сняли с производства. Все, до свидания. Я могу настаивать на том, чтобы мне выдали телефон аналогичного качества. Или же все-таки, а купить такой же, грубо говоря, новый нельзя, потому что за это время его цена выросла в 1.5 раза. Угу. Грубо говоря, он назывался 310, стал 320, и цена да. с 1500. Полторы. Никаких претензий я магазину предъявить не могу. Нет. То есть они возвращают 1000, а там делают, да. что хочешь. 1000, вот або доплачиваете за... Ну, за власні. Да. Понятно. За власні кошти. 1000, грубо говоря, якщо він повтори став, то 500 гривень повинні доплатити. Понятно. Все. Спасибо. А можна ще запитання? Да. Деякі великі супермаркети, техніки пропонують споживачам, коли вони придбавають товар, подовжити гарантійний термін. Магазин подовжує. За це потрібно додатково сплатити кошти. А як з точки зору закону? Чи буде оцей термін, який не прописаний в основних документах, враховуватись? Чи це тільки маркетинговий такий хід? Це маркетинговий хід. Зараз трішечки воно затихло. Здається, 2016 рік кожен другий споживач йшов з питання додаткового гарантійного обслуговування. Як затихло? Алло, кожен день. Навіть по телефону дзвонять і кажуть, срочно доплатите 200 гривень, ми зареєструємо вам товар. Ну, в смислі, продлімо гарантію. Відповідно до закону, жоден продавець або суб'єкт господарювання не має права тиснути на споживача і придбавати непотрібні його послуги або непотрібний йому товар, асортимент. Тобто вам пропонується послуга. У вас є загальне гарантійне обслуговування 24 місяці. Ну, грубо говоря, да? Взяли 24 місяці, вони у вас є. Що вони роблять? Вас заставляють платити за оці 24 місяці і начебто за якусь додаткову. Але коли приходить у вас негарантійний випадок, у нас було, здається, блендер жіночка придбала. Блендер ні много, ні мало 3500. Також придбала додатково це гарантійне обслуговування. Так що вони роблять? Вольдорадо, кстати, на великій перспективі 53. Так що вони роблять? В неї основна гарантія закінчилася. А вона каже, ну добре, я ж придбала це додаткове сервісне обслуговування. А вони кажуть, а ні, ви ж не підпадаєте. А вона каже, а як же, 1500 забрали за оці додаткове обслуговування. Так ні, у вас же ця ж основна вже закінчилася. Ні, ми нічого не можемо. Оказується, починаємо розбиратися. А там вона заключила страховий. А страховий – це наводнення. Ви розумієте, блендер, да? Яке це повинно бути? Землетрус, ураган такий, що знесло в місті з блендером. Були випадки, чоловік приходить, придбав кондиціонер. Знаєте, за чого застрахували? Від розлиття гарячого чаю.
Кажу, ви коли придбавали, ви взагалі читали документи? Та ні, я ото підчеркнув. Ви ж звертайте увагу, вони ж до основного чеку пишуть вам, що ви ознайомлені з договором, страхування. А хто ж там ознайомлений? Ви ж коли вже приходите додому, якщо трапляється халепа, ви починаєте читати. А потім, коли заходите на ці сайти, що вони пишуть, з чим ви ознайомилися, і там починається урагани, землетрясення, чай на кондиціонер. Ви взагалі, я не можу уявити, що це потрібно робити, щоб там чай пити на кондиціонері. Ну, ще є, можливо, є який напольник. А в нього звичайний кондиціонер, чай полізний чай. А скажіть, є некоторі магазини, які представляють вот на товар, вроді би, як би, навіть і фірменний, гарантію 6 місяців. Тобто він так і пише у себе, що у мене гарантія 6 місяців, хоча нормативна, наскільки я розумію, від року і вище. Ну, там, в зависимості. Да. Какие-то претензії к нему можна пред'явити? Или же... Ви можете відмовитись. Только все, які вам пропозиції кажуть, що... Ні, це просто написано на стіні в магазині, це. На стіні в магазині то одне. Ні. Ваші відносини на з моменту покупки до розрахунку товар не ваш. Коли ви розрахувалися і поплатили, все, і страховки... Все, претензій пред'явити не можна. Тому перед початком ви розумієте... Хорошо, а як діяти ще в такому випадку? Це вже личний випадок. Я купив устройство Samsung, принес його через почти 2 роки в гарантійний ремонт, мені сказали, а ваш гарантійний чек устарел, у нас вже нова форма, ідіть в магазин і получайте там новий гарантійний чек. Ну, раніше у них були такі А4, красиві листи, а зараз вони опять сделали побільше. Но а визначена ситуація, гарантія. Я не знав, що делать. Я ходив там, договарювався. А строк гарантії? Ви в строк вклалися в гарантійний строк? Так, естественно. Но у мене все одно товар не прийняли. Сказали, це стара форма, ми нічого не знаємо, ідіть відсюди. Та це забаганки. Це поза... Ну, тобто, ні, що забаганки, понятно. Як поступати в цьому випадку? Понятно. В суд подавать, так извините, этот товар стоит 5 тысяч, а на суд я потрачу 10 и 3 года своей жизни. Как відповідно до статті 22 закону України про захист прав споживачів, споживачі звільняються від судового збору стосовно захисту їхніх прав. Ага, все-таки все. Тобто вам потрібно скористатися послугами юриста, щоб склав позовну заяву. Судовий збір з вас не буде збиратися. Тобто юристу теж треба заплатити. Так, ті 5 тисяч випливуть і в 20 тисяч. А це перший такий випадок, я не чула. Це з реальної житті. Тобто раніше у них був такий здоровенний, у всіх моніторів Samsung, такий здоровенний ліст, і у телевізору, я думаю, теж. Вот. А сейчас они перешли на маленькие, ну, экономят. Так а какая разница, какого размера папы? Выработал кто один? Это старая, она уже не действующая, эти чеки. Мы ничего не знаем, где вы их взяли. Говорю, как, вот чек, вот я оплатил, то есть у меня накладная есть. Мы ничего не знаем, идите в магазин. В магазин прихожу, они говорят, мы ничего не знаем, у тебя вот написана гарантия. Вот у тебя все документы есть, иди... В этот сам. В пінг-пунг, короче, грають. Да, да. А скажіть, будь ласка, гарантійні терміни, якщо на взуття, то також да. Гарантійні терміни? 30 календарних днів, але від сезонності. Ага. Якщо ви, грубо говоря, в сезон знижок придбали зимові чоботи влітку, ага, то ви розпочинаєте з 15 жовтня. Вибачте, а на меблі теж є гарантія? Так. Відповідно до закону, якщо буває, виробник не визначає гарантію, то тоді ви протягом 2 років маєте право заявити про недолік продавцю, якого придбали неякісний товар. Так що, хорошо, якщо не визначив, для вас ще краще, протягом 2 років можете до них. Хорошо, а ще такого плана. Товар гарантійний, все красиво, але, скажімо, товар випущений, ну, грубо говоря, в 2015 році. Пролежал на складе в магазине, продался в 2021 году.